що я роблю біля стадіону «Олімпійський»? Зазвичай тут тренується збірна України з футболу. І нещодавно ця збірна потрапила у величезний ковідний скандал. Днями наші хлопці повернули зі Швейцарії, так і не зігравши вирішального матчу. Адже вдвох наших гравців знайшли ковід. І знаєте, саме в цьому нічого дивного немає. А от що дивно, те, що вже в Україні повторні тести показали негативні результати. Тобто, начебто всі здорові. Як так вийшло? Що таке хибно-негативні тести? І скільки українців зараз можуть хворіти і при цьому мати такі ж хибно-негативні результати? Приготуйтесь, зараз покажемо, хто нам ці тести продає і скільки на цьому заробляє. І головне, чому один і той самий ПЛР-тест у різних лабораторіях коштує по-різному. Викриваємо спекулянтів, які нахабно заробляють на вашому здоров'ї. Хтось уперше. Готуємось на госпіталізацію дитини, тому необхідно зробити. Хтось вдруге. По два рази, виходить, нас четверо в сім'ї. А є й такі, що до лабораторій вже ходять як на роботу. Травмування було, госпіталізувався, тому потрібно було здавати. Потім виїжджав за кордон, здавав, приїхав за кордон, здавав, приїхав за кордону здавав. Зараз ще раз здаю. Через другу хвилю пандемії, а головне через паніку, яку вона викликає, гроші з кишень українців сипляться швидше, ніж осінні листя з дерев. Ковід-лихоманка одних затягує в боргове болото. Українці несуть, їх лякають, вони вимагають, вони, може, хочуть, не хочуть. Інших підіймає на хвилю багатомільйонних надприбутків. Набирають ненавчений персонал, набирають найдешевші розхідні матеріали. До 2,5 тисяч гривень за один ПЛР-тест і 2,5 мільярди за всі. Хто заробляє найбільше на ковід-тестуванні? Як медичні бізнесмени визначають ціну аналізів і чому вона настільки різна? 700 гривнів – це та, ну, скажімо, межа рентабельності. З чого складається собівартість аналізу, звідки везуть реагенти і скільки за них віддають насправді? І найцікавіше, чому все це тримають у таємниці? Є що приховувати? Ми передамо зараз номер телефону і з вами відповідний співробітник зв'яжеться. На зв'язок лабораторії медичні центри не виходять. Таке враження, що це не те, що комерційна таємниця, державна мінімум. Втім, цю комерційну таємницю ми розкриваємо. Гроші прискіпливо аналізують звіти Центру громадського здоров'я та митні бази, гігабайти ексклюзивних даних. Те, що ми дізналися, покажемо, змусить по-іншому подивитися на ковід-пандемію. Корона жадобе. Починаємо. Киянці Алі Орищенко, 60 років, вона перехворіла, але й досі оговтується. Жінка мала дуже складний перебіг. У мене такий був стан. Взагалі лікарка сказала, за 72 години, якщо не буде динаміки на покращення, то вона сказала, сину, у вас, ну, ваша мама 50 на 50. Ковід вона поборола дивом, точніше, завдяки лікарям реанімації. Всім, хто доглядав за мною в реанімації, я всім кажу дякую. Вони просто витягли мене з того світу. І ще для неї найдивніше, Алла спочатку мала негативний ПЛР-тест з приватної лабораторії. Я здала тест, і мені на завтра вже результати, ну, на ярос я виїхав, забрав. І сказали, що в мене результати тесту негативні, тобто ковіду в мене немає. Але симптоми в мене продовжувалися ті самі, і плюс одишка. Уже я почала, мені іще більша слабість. І одишка, я у вертикальному положенні взагалі не могла знаходити. Це було настільки складно, що коли назад ми з сином поверталися з цією тілом, ми на таксі доїхали додому. Просто хотілося сісти на асфальт, бо не було сил. Те, що ПЛР-аналіз вона здавала в одній з популярних лабораторій, давало жінці надію на 100% правильний результат. Але
Вона не знала того, що довідались гроші в ході аналізу масиву даних Центру громадського здоров'я. Виявляється, насправді згадана лабораторія видає найбільше негативних результатів. Ми не будемо зайвий раз пояснювати, чим небезпечні для конкретної людини оточуючих хибні негативні результати. Це очевидно. Син багато з ким спілкувався. Інколи буває так, що люди здають по три рази, і воно каже неправду. Але чому так трапляється? Я заплатила 1800, і він був негативний. Я не знаю, як це так може бути, просто мені в голову не вкладається. Відповідь, пояснюють експерти, криється у обладнанні, реагентах, на яких лабораторії проводять дослідження. Чим більш чутливий до вірусу реагент, тим точнішим буде результат. І навпаки. Що ж, запитаємо прямо. ПЛР-тест у вас коштує 1700. У цій клініці, де тест коштує ледь не найбільше, запевняють, реагенти європейські. Дуже важливо реагенти, які використовують. Які у вас реагенти? На Австрія. Втім, документів не показують, пропонують повірити на слово. Те саме в іншому закладі, де, до речі, і тестувалася пані Алла. Реактиви, які використовуєте? Бо я читала, що це важливо, знаєте, якої країни. Реактиви. Американський виробник BioRed для ПЦР, що нам на пошту скинули, що реактив використовується, це американський производитель BioRed. То американська чи німецька? Німецька компанія, яка називається Siemens Hardness Company, а обладнання американського производителя. Зараз на реагентах німецької компанії, а обладнання американського виробника. Ага. А можна це взяти собі? Чи це якась конфіденційна інформація? Конфіденційна, просто це. Що приховувати? Незрозуміло. Втім, що робити? Їдемо далі. Реагенти Амеда. Австрія. Австрія, так, австрійське. А можна подивитися десь, ну, якби, де воно у вас десь написано, може? Зараз, спробуємо. Ось так виглядає. Вон, дивіться, які реагенти використовуються. Ага, ось тут, так? Документ офіційний, що засвідчує якість, нам показали тільки в одній столичній лабораторії. Дуже довго, ну, певний час не брали аналізи, ми саме пізніше почали, тому що чекали саме ці реагенти. Ага, ми не брали якісь там? Які, ну, я зрозуміла. Так, ми почали з цих, саме краще. Показово, що згодом представник цієї лабораторії погодився на офіційний коментар. Всі інші клініки чомусь, мов, води в рота набрали. Сюди із задоволенням хлинула і російська реагентика. Достатньо дешева, останні дані по 60 гривень тест. Тобто російська, китайська реагентика, яка не дісталася Євросоюзу, вона із задоволенням осіла у нас. Найбільш дешеві російські та китайські реагенти низької якості, які імпортують в середньому за 60 гривень, масово давали і досі дають хибно-негативні результати. Ми аналізуємо митну базу і сайт Держзакупівель Прозоро і бачимо, що найдешевші реагенти закуповують державні лабораторії, навіть у Росії. Наприклад, російська фірма Vector Best завозить реагенти всього по 32 гривні за штуку. Це митна вартість, а в МОЗ продає по 66. Такими дешевками, до речі, ще донедавна не гребували, а деякі не гребують і зараз, і відомі приватні лабораторії, кажуть експерти. Лише в останні місяці, на щастя, ситуація в більшості змінилась на користь європейських та американських реагентів. Вони дорожчі, але все одно коштують не більше 350 гривень за штуку. Як бачимо, аж ніяк не тисячу і тим більше не 2,5. Чому ж ціни на ПЛР у деяких лабораторіях такі захмарні? Виключно маркетинговий ход і виключно бізнес-процес. В дійсності, дійсно, десь приблизно 700, ну, може трошки більше, трошки менше, так воно вартує. Максимум 700 гривень – така собі вартість тесту, пояснюють експерти, якщо і реагенти, і обладнання – топ-рівня. Якщо ж везуть все дешеве, то і собівартість менша. Але ж з українців деруть утридорога. Якщо реагентна собівартість у деяких лабораторіях, котрі використовують не надто популярні реагенти, а вони продають їх по 1,5-2 тисячі гривень, то і накрутка в 10 разів. Гроші складають топ-5 ділків цього ринку. Хто править найбільше?
Чому ціни саме такі? У лабораторії, яка робить найбільше в Україні тестів і в тому числі робила тест пані Алла, письмово пояснюють, до собівартості реагентів треба додати оренду логістики, зарплати і навіть інвестиції. І це вже занадто, рахують самі пацієнти. Дуже дорого, але 6 днів чекати я не могла. У мене було таке самопочуття, що я не могла просто чекати. Якщо здаєш цей тест, то він показує далі, як лікувати хоч людей. Так, обдиралово, але не протизаконних, кажуть у антимонопольному комітеті. Зловживань у ціноутворенні на ринку ПЛР-тестування антимонопольний комітет не бачить. Мовляв, учасники ринку гроші косять, але законів не порушують. Що стосується приватних саме, то це ринок, він регулює цю ситуацію. Свій шлях до ковідного надприбутку проходять вже понад 40 приватних лабораторій, підрахували в АМКУ. Більшість медичних центрів, клінік, лабораторії встановлюють, яка не перевищує 40%. Але є декілька клінік у місті Києві, які встановлюють рентабельність до 70%. Втім, насправді 70% – це дріб'язок. Як ми пересвідчились в ході аналізу вартості реагентів з митних баз, дехто накручує і в 5, і в 7 разів, економлячи при цьому на реагентах, ігноруючи якісні німецькі та американські і обираючи замість них дешеві китайські та російські. І ось, нарешті, результат. В принципі, середня лабораторія, котра використовує не надто популярні реагенти, вона може отримати близько 30-40 і навіть до 50 мільйонів гривень. Щомісяця. Не вірите? Порахуємо. Наприклад, Ніколаб 2 листопада проводить 1207 ПЛР-досліджень. Кожне по 740 гривень виходить не зовсім скромних 893 тисячі 180 гривень. Це за день. 4 листопада Медлаб звітує про 1445 тестувань, множимо кількість на вартість, а це 1600 гривень, маємо 2 мільйони 312 тисяч за день. Далі більше. Наймасовіший тестувальник Діла – 4 листопада. За всього лише один день клієнти заносять, увага, 2 мільйони 844 тисячі гривень. Виходить, що в середньому в місяць понад 70 мільйонів гривень. Загалом за час пандемії ми здали вже понад 3,5 мільйони ПЛР-тестів, сумарно заплативши за них понад 2,5 мільярди гривень. Крім як гіперприбутку, який зароджується на хайпі, істериці і паніці, ми ніяк інакше це назвати не можемо. Хто ж заробив на хворобі і паніці найбільше? У топі вже відомі вам з першого слайду фірми, ті, що хай із різним рівнем об'єктивності, але тестують більше за інших. Отже, ДНК-лабораторія заробила 60 мільйонів, Ніколаб розбагатів на 70, всі не вона тестували на 80 мільйонів. І найуспішніші ковід-бізнесмени країни, лідер з великим відривом Діла, отримала вже майже чверть мільярда гривень. Я заплатила 1800 і він був негативний. Я не знаю, як це так може бути, просто мені в голову не вкладається. Тим часом на українських кордонах триває боротьба із контрабандою і контрабандистами. І як на кожній війні, на цій також, здається, завівся справжній дезертир. Галицька митниця під керівництвом такого собі Ярослава Скоробного не додає до бюджету вже 350 мільйонів гривень. Справжній саботаж наповнення держказни не інакше, але в чиїх же інтересах? Чому такий недобір на західних кордонах? Гроші показали минулого тижня. Нагадаю, тоді керівник департаменту боротьби з контрабандою Ігор Резник особисто прилетів до пункту Краківець, аби звідти не втекла ціла фура. Керівник контрабанди старший де? По контрабанді старший, хто у вас? А ви, да? Пойдемте в зону. Ну, давайте, ви не стесняйтесь. Контрабандисти хотіли провести коштовного одягу, сантехніки і медпрепаратів на понад 200 тисяч євро. Майже безкоштовно. Під виглядом плитки. Хлопці, давайте будемо доглядати, да? Вантаж. В даному транспортному засобі ми бачимо вантаж, коробки, ніяк не плитка, одяг. Зараз будемо скривати, детально опитувати.
і фіксувати порушення митних правил. Так, давайте подивимося з боків, яка у нас плітка здесь. Приступайте. Після викриття у фактично прямому ефірі вантаж заарештували. На Галицькій митниці почали перевірку. І за нашими інсайдерськими даними, Державне бюро розслідувань ДБР порушило карну справу і веде розслідування. В якому статусі в цьому провадженні буде сам очільник Галицької митниці Ярослав Скоромний, без відома якого контрабандисти, звісно, не могли розпочати аферу із фурою? Ми надсилаємо запит у ДБР і будемо слідкувати за розвитком подій і не тільки на Галицькій митниці. Адже махінації відбуваються скрізь. Загалом митниці країни не додають до бюджету вже понад 1,5 мільярда із запланованих. Здається, карантин вихідного дня може стати вироком цьому Кабміну. Ось одеські бізнесмени з відомого ринку 7 кілометр на знак протесту перекрили трасу. Адже саме у суботу і неділю сюди з'їжджались оптові клієнти з усієї країни. Тож розлючені робітники ринку в прямому сенсі ночували на трасі і грілись вогнищем поки що із дров, а не шин. Та карантин на вихідні позбавив роботи далеко не всіх. Наприклад, фейкові благодійники з вагончиків метро просто перекочували в інтернет. І вже з екрану вашого смартфону тиснуть на вашу жалість і показують слізливі ролики, аби видурити ваші гроші. Олександр Іваницький знайшов фірми, яким ви просто зараз можете перелічувати кошти на лікування псевдохворих. Тож зупиніться і уважно подивіться, хто вони. Українські благодійники б'ють на сполох. В країні різко побільшало бажаючих допомагати хворим та нужденним. Майже 100% цих зборів – це діти. Катерина Жук вже 5 років у рамках свого проєкту «Charity Tuner» моніторить, якби дивно це не звучало, український ринок благодійності. І вона прикро здивована тенденцією. За останні два місяці, плюс 5 благодійних фондів, що дзвонять по всій країні. Так, Катерину просто закидали питаннями. Хто ці нові благодійники, що буквально засипають усю країну проханнями про допомогу? Мені дзвонять і пишуть з Лисичанську, з Рівного, зі Львову. Дзвонять і кажуть, що новоспечені фонди порушують всі неписані правила благодійності. Вони за допомогою кол-центрів масово обдзвонюють приватні підприємства. Вдаються до маніпуляцій. Нас терміново, нам на дитинку нам треба зібрати там щось близько 3000 гривень. Розсилають потенційним благодійникам відскановані копії документів тих, хто потребує допомоги. Благодійні фонди дуже чітко знають, що документи можуть бути в руках шахраїв. Тобто вони не будуть розсилати особисті дані ніколи. Скаржаться люди усе частіше, наприклад, на фонд «Соціальна платформа». Чому? Спробуємо дізнатись. Київ – величезний офісний центр. Знайти тут потрібний кабінет непросто. А офіс спеціальний – це благодійний фонд «Соціальна платформа». Зайдіть тут є охорону, спитайте у них. Ми шукаємо офіс благодійного фонду, щодо чесності якого є сумніви. Офіс 107 – це благодійний фонд «Соціальна платформа». У цьому здані немає такої фірми. Ось так. Але ж в документах благодійного фонду «Соціальна платформа» написано. Офіс фонду розташований за адресою Київ, вулиця Магнітогорська, будинок 1, офіс 107. Добре, можна ще знайти адресу керівника фонду та завітати до нього. Ось, Мерзляков Руслан Петрович. Адреса – місто Донецьк, вулиця 230-ї стрілецької дивізії. Так, завітати до нього у гості буде важко. Ну, хай так. Може, людина колись мешкала в Донецьку, а зараз тут, у Києві, займається благодійністю? Давайте подивимось, що це за чоловік. Ось кредитна історія Руслана Мерзлякова. Це місця його роботи. Чоловіку 34 роки, але більше 200 фірм, в яких він працював. А це список кредитів, які він брав та не повертав. Схоже, благодійний фонд – це не єдине місце, де ця молода людина спробувала реалізувати свої таланти. Дуже схоже, каже досвідчений детектив, що і засновник фонду, і відповідно сам фонд, якщо і допомагає комусь, то лише тим, хто його заснував.
не бивати кишені. Благодійний фонд, який займається шахрайством, можуть заробляти десь по півмільйона, по мільйону гривень на місяць. Крім соціальної платформи, приватних підприємців по всій країні атакують дзвінками фонди «Час добра та надії», «Врятуй дитину», «Свідома громада України», а також Центр соціальних платформ та Центр благодійних платформ. Подайте на лікування онкохворій дитині. Дякую. Ще кілька років тому шахраї зі скринями збирали мільйони здовірливих українців. Але коли люди зрозуміли, що їх дурять, ділки відклали скрині і придбали ноутбуки. Ось пакет документів, який розсилає Центр соціальних платформ. Кольорові відскановані копії документів на хвору дитину та її мати. Хоч бери і прямо зараз оформлі кредит. А ось і прохання допомогти Максиму Медведю, хворому на тяжку форму ДЦП, та зібрати на реабілітацію хлопчику 18 тисяч гривень. Ми знайшли матір Максима. Я просто одинока мама. Воспитую всього хлопчик у мене, особа, дитина у мене з особливими потребностями. Я питаю, чи знає вона, що фонд соціальних платформ збирає гроші на лікування її сина? Фонд Центр соціальних платформ. Ага. Ми спілкуємося, я так само двічі зверталася, і вони нам допомагали. А вони нам сплатили курс реабілітації в місті Трускавці. Два рази ми до них зверталися, і вони нам оплачували на саму клініку. І яка це була сума? Скільки вони зібрали для вас? Сума 18 тисяч гривень там, з копійками. Ольга дає мені телефон чоловіка, який дзвонив від імені фонду. Я набираю його. Звати Андрій. Каже, у фонді не працює. Допомагав як волонтер. Я попрохав цього фонду, взяв і допомагав, грубо говоря, їм збирати кошти, які необхідні там на реабілітацію для дитини. Але Катерина застерігає мене від поспішних висновків. Вони могли зібрати півмільйона гривень, а дитині допомогти на 15 тисяч гривень. Остаточно зрозуміти, з чим ми маємо справу, можна тільки поговоривши з засновником фонду. У листі з проханням допомогти Максиму є його ім'я – Вітенко Віталій Володимирович. Мешкає у Житомирській області. Знаходимо його анкету на сайті пошуку роботи. Автослюсар, сварник та водій. Не дуже схожий на засновника благодійного фонду. Вирушаємо до Житомирської області, аби розставити всі крапки над «і». Це перша адреса, за якою, згідно документів фонду, мешкає її засновник. Новенький, тільки-но побудований двоповерховий будинок. На жаль, нікого немає вдома. Їдемо за другою адресою. Ось він, засновник фонду «Центр соціальних платформ» Віталій Вітенко. Питаю, чим займається фонд? Дитячі будинки, лікарні, ми збирали апаратуру у нас. А на хворих дітей збираєте? На хворих дітей? Ну як збираємо? Якщо є, то виділяємо гроші. Прошу показати документи, за якими збирають кошти на конкретних людей. Зараз мене з собою нема, бо я тут не проживаю. А де їх можна подивитися? Ну це треба десь зустрітися. Давайте зустрінемося, бо ми... Бо я зараз я зайнятий. А давайте на середу созвонимося та зустрінемося. Пишіть номер. Хочу розпитати, як мій співрозмовник вирішив зайнятися такою благородною справою, витрачати свій час та сили, аби безкоштовно допомагати іншим. Як ви це дійшли до цього, щоб збирати гроші, допомагати? Це мені просто запропонував, мене товари запропонував, що так і так є посада. Він питаю, як відбувається збір коштів. То у вас є якісь люди, які обдзвонюють приватних підприємців і просять гроші на... Звісно. Тобто ви так працюєте? Так. Угу. Це волонтери чи ви їм гроші платите за це? Ні, гроші є, ну не на всіх, є свої такі, що на добровольних началах. Незважаючи на те, що саме ім'я цієї людини єдине, що записане в документах фонду, чоловік каже, що він в ньому не головний. Товариш керується цим? Ну, він юристом там. В цьому фонді працює, а самі засновник в Києві. Виявляється, є ще засновник, який точно зможе відповісти на мої питання. А може давайте ми з ним в Києві поспілкуємося? Як давайте, у мене номера немає, з юристом тоді перебалакую, тоді до вас. Вибачайте, бо я трохи зайнятий. А як звати засновника? Катерина Дубровська. Відверто кажучи, це спілкування нічого не прояснило. Сподіваємося, буде ще одна зустріч з людиною, яка знає,
на кого, скільки і коли збирає гроші фонд «Центр соціальних платформ». Адже все, що треба, аби робити добрі справи, бути відкритим і готовим звітувати про кожну копійку, яку збираєш. До речі, Максим Медвідь і далі потребує коштів на реабілітацію. Якщо у вас є можливість, допоможіть йому, будь ласка. Напряму, не через фонди. Буде гаряче. Ось і пройшли другі карантинні вихідні. Цього разу обійшлося без штурму ресторанів, але й з реальними поліцейськими рейдами. Лише в Києві оштрафували 243 заклади, щонайменше кожен на 34 тисячі гривень. Скільки ж закладів зачинили по всій країні, важко уявити. А знаєте, нуль виручки на вихідні плюс штрафи до 170 тисяч гривень. Часто це дорівнює десяткам тисяч безробітних, які в пошуках грошей можуть стати ким? Звичайними аферистами. Гроші знайшли фірму, яка почала обкрадати людей під час карантину. Наш журналіст навіть влаштувався туди на роботу і отримав реальні вказівки, як правильно дурити людей. Тож, чому вчать? І як, власне, не стати жертвою цих аферистів? Дивіться. Засклення балкона та вікон на будь-який смак. І зі знижкою. А представник фірми сказав, що будуть безпроцентні кредит, ну, тобто розсрочка, і скидки. Наше завдання – не впарити нічого, не продати, а проконсультувати людину. Вони знайдуть вас на ринку, біля метро чи магазину, або ж і зовсім постукають у двері. Раніше ми стояли на точці на вулиці, а зараз так похолодало, і на точці стояти просто сенсу немає, тому ходимо. Всеукраїнська мережа ділків. Я почала дзвонити, а вони почали кидати слухавку. Чуєш? Чуєш? Я сказав тут не з'являтися. Хто ці люди і чому молодь працює на аферистів без найменшого докору сумління? Малий, відкривай двері. Антон Марковець мешкає в Борисполі під Києвом, має другу групу інвалідності. Але попри все робить ремонт своїй квартирі, щоб нарешті з'їхатися із дівчиною, з якою вже більше 4 років разом. У ремонті хлопцеві допомагає батько. У переході станції метро Харківська до нього біляться люди, представники компанії «Рота», і запропонували, чи потрібно нам міняти вікна або ж балкон. Чоловіку саме потрібно було засклити балкон, а тут ще й знижка. Тож Антон вирішив викликати майстра. Але ціна шокувала клієнта, і він вже думав все скасувати. Але вони дуже мовляють, тобто там є щось, Дарина до вас їхав, ви ненадіжні люди. Я навіть спочатку посперечався, вже вигнав його за двері. І все ж підписав контракт. Договір уклав із підприємцем «Бельдій». Він входить в компанію «Імекс», яка налічує кілька десятків таких ділків. Вікна ж мали привезти із заводу «Рота». Саме їхніми товарами і заманюють людей. Всієї суми у Антона не було, тож конструкції взяв у розстрочку на 6 платежів. На завдаток дав 5 тисяч. Ще понад 17 мав виплатити згодом. Пообіцяли, що через 3 неділі будуть готові металопластикові конструкції, мені встановлять балкон, і кожен місяць до мене буде приїжджати уповноважена особа, я буду налічкою його на платежі 6 місяців сплачувати. Але ані через 3 тижні, ані через місяць, ані через 2 вікна не привезли. Перший час майстри просто не брали слухавки. Після почали говорити, що всі бригади, які можуть відвести конструкції до чоловіка, зайняті. Згодом була і інша причина. Що завод-виготовник не віддасть мені конструкції, поки на їхній рахунок не впаде 90% від суми. Платити за повітря хлопець не став та почав вимагати повернути завдаток. Там навідріз відмовилися. Ба більше, сказали, що підприємець вже звільнений. Максимум, на що він був згоден,
що я сплачу йому цю суму зразу, і мені приводять і встановлюють. Антон хвилювався, що може втратити ще більше коштів. А от Наталія все ж вирішила довіритися віконній компанії. Договір укладали із підприємцем Едуардом Стрільком. Спочатку заплатила завдаток 9 тисяч гривень. Це понад 80% від всієї суми. Вікна обіцяли привезти протягом 2 тижнів. Я вже 54 дні телефоную, чекаю. Але у ділків з'явилася нова вимога. Я вже і їздила туди. Потім дзвонять, кажуть, у вас буде 28-го. Тільки треба вже повністю доплатити. Не поїхала, доплатила. І хоч зі свого боку виконала всі вимоги, Наталія досі чує від компанії лише відмовки. А чому так довго тримають замовлення? А вас секретар набирав? Говорив, що завод 2 тижні не функціонував. Завод не функціонував, машина зламалася, а ваше замовлення ось-ось приїде. Вікна мали привезти протягом 30 робочих днів, тобто терміни закінчилися 2 листопада. І з 28 жовтня вони кажуть – завтра, завтра, завтра. Перевірити, на якому етапі замовлення, не виходить і на сайті. Мама подзвонила. Їй сказали, щоб перевірили на сайті. Я зайшла, ввела дані і постійно вибиває, що вашого замовлення немає в базі даних. Ми влаштовуємося на роботу в цю організацію, щоб дізнатися, чи дійсно вони аферисти. Співбесіду проводять в їхньому головному офісі у центрі Києва. І хоч підприємці різні, база одна. І саме вона вказана у багатьох договорах. За 10 хвилин, не перевіряючи ніякі документи, компанія вже майже готова вас найняти. Далі пропонують поїхати до бригадира та повчитися у нього працювати. Є продавці. Ну, з продажами, якщо можна, мені. Окрім бригадира, дівчина, яка працює 2 місяці та вже подолала 2 ступені кар'єрної драбини, долучаються ще 3 людей. Серед них і зовсім молодий хлопець. Вони спілкуються між собою, а після йдуть полювати на клієнта до їх домівок. Вітаю. Теплоенергозбереження. Господиню можна? Дівчина вигадує легенду та красивими словами заманює жінку замінити вікна. Нібито з вигодою для себе. Валентина, дивіться. Наш завод зараз в тендері бере участь. У вашому районі будуть парадні склитися і робитимуть ремонт. Зрозуміли? Яка вам з цього вигода? На ваш район було виділено, дивіться, ось такі талони. Ці талони нібито дають знижку на їх послуги. У наших постраждалих вони теж були. Але хоч талон на руках є, в договорі про знижку ані слова. Але відповідаючи на запитання нашому колезі, чи обманює компанія людей, дівчина запевняє, що ні. Наш завод вже 20 років існує. Ну, якби ми кидали людей, то за ці 20 років когось би так посадили, якщо вже за логікою говорити. Такої ж позиції дотримуються працівники компанії, коли ми вже з камерою знаходимо їх на одному з поверхів багатоповерхівки. Сповіщуємо людей, тобто говоримо, щоб не попалися на підробку щодо металу всього профілю. Так само щодо гуми. Ви не пропонуєте свою продукцію? Ні. Ні, це вже за бажанням людини. Дивно, так? Тобто, за їх словами, підприємці не пропонують свій товар, а зазвичай просто допомагають людям обійти шахраїв. Така от іронія долі. Помічаю у хлопця теку, тож прошу її переглянути. Там знаходимо покрокову інструкцію, що говорити. Погляд очі в очі, ніби говорить, я прийшов з чесними намірами. Мені нема чого приховувати. Посмішка – дзеркало відносин з клієнтом. А це приклад, що треба говорити, щоб домовитися про угоду. Укладати угоду можна цілих 5 хвилин. Сідати, підписувати контракти, плести складні сітки, відчувати запах перемоги і отримати відмову. Особисто я закриваю угоду швидко і без будь-якого натяку на заперечення.
Я не даю вибір, я вирішую за нього сам. Я не питаю, будете ви брати товар чи ні. Адже будь-яке «ні» породжує тільки «ні». Людині легше відступити, ніж зважитися. Я не даю клієнту шанс вибрати між «так» чи «ні». Вже на дворі нас наздоганяє їх керівниця. Це та ж сама дівчина-бригадир, яка показувала моєму колезі майстер-клас по продажу вікон. Як ти взагалі на цю фігню попався, я не знаю. Дарина наголошує, людей не обманюють, ба більше, гроші ніколи в них не беруть. Задатки у людей не беруться. По-перше, тому що ми на це право не маємо. Це незаконно робити. Дівчина підкреслює доброту своїх намірів та чесність. Чому ж тоді активісти, які вирішили боротися із віконними шахраями, натрапили саме на них? Організатор цих активістів – Артур. Він розповідає, ловить шахраїв, бо йому болить. Адже до ТНЕТ таких віконників потрапляють найнезахищеніші. Я йшов на базарі і конкретно потрапив на цей випадок, коли дідуся намагалися обдурити ці негідники. Я підійшов, зробив зауваження, але вони не відреагували. Ну, якось з цього все почалося. У підсумку цього дідуся розвели на 8 тисяч гривень. Півтора місяці тому це трапилося. І потім такі випадки траплялися, ну, раз 15 вже. Тобто кожні 3 дні хтось натрапляє на аферистів, які беруть завдаток і просто зникають. І це лише ті, про кого відомо. Це не тільки тут, у Києві, по всій Україні, в Дніпрі, в Харкові. Мені люди пишуть в Інстаграмі. У нас в Харкові, у нас в Дніпропетровську. Працівники компанії зазвичай досить молоді люди. Деяким з них немає ще навіть 18. І відповідь на питання, чому вони там працюють, вражає. Якось написав мені один із підписників, що він колись був ось таким гатилом, як ми їх називаємо. Він прийшов в офіс, йому сказали, ти будеш обманювати бабусь і дідусів. Дали йому схему. Він сказав, я не зможу, вибачте. І чоловік дістав кастет, поклав на стіл і каже, ти розумієш, що з тобою буде? Той сказав, так, я все зрозумів. І потім він просто обережно втік із цієї роботи. А ще активно заманюють історіями про повну матеріальну незалежність та швидкий кар'єрний зріст. Наприклад, дослужитися до підприємців, які зазначені в договорах, можна за півроку. Щоб прояснити ситуацію, ми разом із активістами їдемо до офісу компанії. Малий, відкривай двері. Ми просто знаємо про факти, коли ви обдурили людей. Хочемо, щоб ви прийшли і спростували. Ну, можливо, дівчино, але у нас сьогодні не робочий день, вихідний, субота. У нас були тут співробітники, але ми вже не працюємо. Працівники фірми роблять вигляд, що вже не працюють, а за 5 хвилин викликають державну охорону. Чому ви викликали? Тому що вони ломляться до нас у двері. Ніхто не ломився, постукали, попросили вас вийти. Ну, при мені ніхто нікуди не ломиться. Вони постукали. Наступного дня нам телефонують 2 підприємці з організації та пропонують зустрітися. Кажуть, працівники не відкривали двері та вимкнули світло не тому, що є що приховувати, а тому, що боялися. У нас зараз іде якесь певне гоніння на хлопців, які у нас працюють. Давайте їх бити. Масовий заклик у інтернеті. Я скажу так, якщо ви дівчина і у вас 3 знаходяться у офісі і ви чуєте стук у вікна, відкривайте віконні гатили і пішло-поїхало. То ясна річ, це здорова реакція, просто інстинкт самозбереження. Вони виправдовуються в організації, є близько 20 підприємців, які заключають договори. І за всіх вони особисто відповідати не можуть. Я підприємець. Я зі свого боку свої обов'язки перед кожним клієнтом виконую сумлінно. Щоправда, саме один із них, Едуард Стрілько, укладав угоду з нашою героїнею потерпілою. А вона, нагадаю, чекає вікна вже майже 2 місяці. А на іншого Расомахіна безліч гнівних коментарів в інтернеті. Хочу застерегти вас від співпраці з фірмою шахраїв ФОП «Расомахін ВО». Моя тітка-пенсіонер стала жертвою цієї групи, яка працює під вивіскою ФОП «Росомахін». Ну а ми сподіваємось вже на поліцейських. Просимо вважати цей сюжет офіційним зверненням, порушити справу і розслідувати діяльність ділків, жертв яких дедалі більшає.
Що нарозслідують поліцейські, ми ще подивимось. Але одне позитивне досягнення вже є. Одним із героїв цього розслідування про вікна був ось цей чоловік. За засклення балкону йому виставили рахунок у 25 тисяч гривень. Він заплатив усю суму і чекав на новий балкон, аж поки зрозумів, натрапив на аферистів. Ми приїхали до нього і провели розмову із фірмою, яка могла ошукати чоловіка. Ну, і ось результат. Нам відзвітували, вікна поставили і навіть надіслали відео. Там балкончик замовляли. У Вишневому на заводі «Рота» Тарасівська, 18. Поставили вам? Задоволені? Дуже задоволений. Добре все зробили, хлопці? Все добре. Це музей Революції Гідності. Ну, як музей? Поки що яма і пуста галявина. Але якщо вірити Київській прокуратурі, то згідно договору, тут вже рік як має височити 4-поверхова будівля із прозорими стінами. Невже 100 мільйонів гривень, виділені на будівництво Меморіального музею Революції, просто розікрали? Розслідування ведуть не лише прокурори, а й наш журналіст Андрій Засаднюк. У нього всі деталі найбільшого культурно-корупційного скандалу про Майдан. Вулиця Інститутська, серце столиці. Тут у 2014-му пролилася кров героїв Майдану. Попередня влада взялася увічнити їхній подвиг великим меморіалом. Обіцяли справитися ще минулоріч, натомість бачимо лише розкопані котловани. Відтак днями силовики завітали до музею Революції та генпідрядника. Вилучили техніку та документи. Закидають, гроші на зведення меморіалу Революції просто вкрали. Інкримінують зловживання владою, адже виділили немало небагато, майже 150 мільйонів наших із вами грошей. І левова частка уже зникла. На рахунках підрядної організації, яка не провела жодних будівельних робіт, залишається лише близько 9,8 мільйонів гривень. Тому стає питання, де і як були використані решта коштів. Здавалося б, чистий кримінал. Але із цього приводу прибічники Петра Порошенка здійняли гвалт. Кажуть, нібито напередодні річниці Майдану силовики замахнулися на пам'ять про революцію. Насправді ж, спростовують правоохоронці, розслідують розкрадання ще від літа. Ухвалу, на підставі якої можна провести ці слідчі дії, було отримано лише 13 листопада. Тому, власне, і були проведені ці слідчі дії саме в цей день. Тож, можливо, екс-гарант просто злякався, що стражі порядку розкопали махінації його команди. Чому зводити меморіал довірили соратникам Януковича? Як тодішня генпрокуратура роками не спромоглася розслідувати вбивства? І невже красти заходилися навіть на святому? Розберемося крок за кроком. 2018-й. Розслідування убивств майданівців триває вже четвертий рік. І без явних результатів. Землю під майбутнім меморіалом арештували. Мовляв, усе ще треба проводити слідчі експерименти. А відтак будувати нічого не можна. Та попри заборону, музей Революції оголошує тендер. Неочікувано виграє фірма «Майстерня Україна Реставрація» із дуже неоднозначною репутацією. Цілком можливо, пов'язана із Андрієм Кравцем. Колишнім керівником Державного управління справами. Його називали завгоспом Януковича. І, схоже, докази намагалися добряче приховати. Дивіться, за реєстрами бізнес-переможців розбитий на десяток фірм із дуже схожими назвами. Офіційно компанією-переможцем тендеру керує Василь Гайдей. А заодно й іншою фірмою зі схожою назвою – Україна Реставрація. А компанією «Укрреставрація» керує Дмитро Ярич. Він був помічником Андрія Кравця та бізнес-партнером його жінки. І фірми Гайдея та Ярича спільно засновують ТОВ «Реставратор». Схоже, за цими складними зв'язками ховається спільний бізнес.
Компанії Кравця прославилися на реставрації гостинного двору у столиці пам'ятки архітектури. Із подачі уряду Азарова та Київради в 2011 році замість реставрації вирішили зводити торгівельно-розважальний комплекс. Через обурення киян скандальний проект згодом згорнули. І попри це, за Порошенка фірма Кравця отримувала жирні підряди на сотні мільйонів. У тому числі на ремонт мистецького арсеналу, який підпорядковувався управлінню справами президента Порошенка. І саме майстерні «Україна реставрація» довірили зводити меморіал загиблим на Майдані. Директор музею виправдовувався, фірма чесно виграла тендер і відмовити не змогли. Чи компанія пов'язана з чи задіяна в корупційних схемах? Це питання, зокрема, до наших українських депутатів, які мали би передбачити фільтри і заборони, які би не дозволяли компаніям, які задіяні або пов'язані з корупційними особами або задіяні корупції, щоб вони не мали можливість взагалі функціонувати на українському ринку. В останні дні 2018-го музей підписує договір із генпідрядником. А Кабмін Гройсмана тоді окремим рядком у постанові розпорядився видати підряднику одразу 80% авансу, тобто близько 111 мільйонів гривень. Чому на проведення цих будівельних робіт було одразу перераховано 80% авансового платежу? Тому що для державних закупівель це дуже значна сума. І разом з тим за два роки цільового використання цих коштів ми поки що не побачили. Хоча земля уже була арештована. І це перша дивина у цій справі. Невже музейники не розуміли, що генпідрядник все одно договір не виконає? Друга дивина – за лічені дні 111 мільйонів кудись зникають. На рахунках генпідрядника залишилося трохи більше 9 мільйонів, закидають правоохоронці. Це підтверджується ще й документами самої фірми, які подала на інший тендер. Може, перерахували іншому підряднику? Але майстерня сама ж запланувала працювати без помічників. Директор музею Ігор Пошивайло чомусь дуже захищає генпідрядника. Переконує, за ті гроші закупили граніт та дерева для меморіалу. Закуплений граніт – це теж особливий матеріал, який є якраз проєктно-кошторисній документації, він такий особливий, рідкісний. А встановити його завадив новий арешт Генпрокуратури. Та правоохоронці із закидами не згодні. До накладання судом арешту на земельні ділянки підрядник міг проводити певні роботи, принаймні підготовчі. Але їх зроблено не було. І дійсно, із лютого і аж до червня 19-го арешт зняли. Про які підготовчі будівельні роботи могли йтися впродовж 2-4 місяців. Це абсолютно лукавство. Та чи не лукавить зараз сам директор музею? Адже за договором він сам запланував провести із лютого по червень ледь не 2/3 усіх робіт. Дивіться, мали встигнути перенести ось цю капличку. Але вона на місці. Не просунулися роботи і по основному меморіалу. Ось тут запланували звести високі гранітні плити із іменами кожного загиблого на Майдані. Розпочати мали ще у березні 19-го року, закінчити у червні. А арешт на цю ділянку наклали саме у червні 19-го. Відтак генпідрядник мав час, аби завершити роботи. Утім, як бачимо, цього не відбулося. Тож вшановують пам'ять загиблих усе ще біля саморобних пам'ятників. Прийшов і директор Ігор Пошивайло. Запитаємо, чому ж строки зірвали і чи не було це злим умислом. Підрядник мав ще виконати роботи постановлені плит ще до арешту, правильно розумію? Ну, по деталях, встановлення плит це ж не процедура одного місяця. Підрядник зірвав строки ще до того? Ні, нічого, генпідрядник був готовий. Ми хотіли розпитати і фірму «Майстерня реставрація Україна», чому гальмували будівництво, та пояснювати відмовилися. І що цікаво, за офіційною адресою офісу компанії, якій довірили 111 мільйонів, просто не існує. То виробнича майстерня «Україна реставрація». Почули про цю назву? Тим часом музейники виправдовуються. Знову завадила Генпрокуратура. У лютому 19-го керівник слідства Сергій Горбатюк попереджував – експерименти вкотре затягуються. Маємо інтенсивне листування з Генпрокуратури, коли вони нас весь час просять, що ось почекайте ще тиждень, ще два, ще три, і нам треба закінчити експеримент. Мовляв, навіть без арешту слідчі погрожували – не чіпайте цю дорогу землю у серці столиці. Восени їм треба було, щоб обставини наближалися до тих, щоб випав сніг, бо їм заважало листя. Коли випав сніг,
в Генпрокуратурі, вони теж все пояснювали досить серйозно, що от є зараз мороз, сніг, в нас сідає техніка, і ми не можемо проводити експерименти, бо на дворі мороз. Врешті, у червні 19-го Генпрокуратура знову арештувала землю на Інститутській, і до сьогодні тут зводити нічого не можна. Тож залишається багато неприємних питань. Чому за часів Порошенка, який прийшов до влади на щитах майданівців, будівництво довірили наближеним до ділків Януковича? Як виділили 111 мільйонів наших грошей, знаючи, що земля арештована? І чому генпідрядник не будував, навіть коли це було дозволено? Сподіваємося, саме задля пошуку відповідей на ці питання і провели гучні обшуки, які, уже цілком очевидно, розворушили корупційне осине гніздо. Знаєте, коли нас просять згуртуватися в боротьбі з пандемією, особливо потерпіти фінансово, перше, про що я думаю, а що для цього робить сама влада? Чи буде вона відкритою? Ось, наприклад, скандально відомий ковідний фонд у 66 мільярдів гривень зараз вже фактично спустошений. При тому, що зробити той же тест в адекватний термін і при цьому не заражати людей в черзі, фактично нереально. І більшість українців із підозрою на ковід оплачують його самі. Тож, давайте розберемось, куди поділи наші гроші, які заплановані взагалі-то на боротьбу із ковідом. Смертельний дефіцит. В українських лікарнях бракує працівників, засобів захисту, місць для пацієнтів і, головне, кисню. У Житомирі про нестачу медичного кисню заявила доцентка політехнічного університету Ольга Грабар. Кисень відключали сьогодні вже 8 разів. Бідолашні лікарі в реанімації не знають, що робити. Врятуйте! Це був її останній пост у Фейсбук. Наступного дня 39-річна науковиця померла у лікарні. Без мами залишився 11-річний хлопчик. Дуже страшно. Не дай Господь нікому так. Інфекціоністка Чернівецької обласної лікарні каже, люди приходять до медзакладу із власними кисневими балонами. Вони якісь промислові, просто люди приходять своїми балонами, тому що знають, що медики їм можуть допомогти, але байдужа влада не потурбувалася про те, щоб зробити оцю дурну розводку кисню, яку можна було за 7 місяців просто провести. Виробники кисню замовлення медиків виконати вже не можуть, інших постачальників просто нема. Пошук альтернативних джерел постачання кисню не дали позитивних результатів. Лікарня знаходиться у вкрай тяжкому становищі по забезпеченню киснем. На що ми їм повторно можемо відповісти тільки знов таким самим листом, що в нас немає технічної можливості. Приблизно 65 мільярдів гривень. Саме стільки було зібрано грошей у антикоронавірусний фонд для боротьби з епідемією. Шалені гроші просто таки нашкрябували із усіх боків, оббираючи інші сфери. Найбільше потрясли освітні, культурні та спортивні проекти. Частину коштів забрали з фонду регіонального розвитку, частину із Верховного та Конституційного судів. Усе для того, аби боротися за життя людей, купувати засоби захисту медикам, піднімати їм зарплати, забезпечити лікарні такими необхідними кисневими апаратами. Утім, гроші пішли не туди. 66 мільярдів гривень – це насправді величезні кошти коронавірусного фонду. Вони всі почали витрачатися не за тим цільовим призначенням. Більш ніж половину, а це 35 мільярдів гривень, вирішили забрати із фонду боротьби з коронавірусом і віддати на будівництво доріг. Тепер, коли кількість новоінфікованих щодня сягає 15 тисяч, а волонтери обирають поміж тим, кому допомогти, а кого залишити на призволяще. Мама-пенсіонерка, підтверджений ковід, захворіла 6 листопада. Чекаємо на місце в лікарні, поки знаходиться вдома на ізоляції. Ми в місті Біла Церква. Не може дихати, у неї астма. Пульсоксиметр показує рівень кисню 70. Ми згодні, в ТТІВ місць немає. Виникає запитання, чи можна було за гроші, виділені на боротьбу з епідемією, будувати дороги. Цього не можна було робити. Але залишилося в ковідному фонді 30 мільярдів, які не були використані. Тому правильно чи неправильно, що пішли на дороги, використані не були решта грошей. Краще було б, напевне, і так думаю, тільки я проведу тести в лікарні кисень, а забезпечити нормальні умови людям в палатах.
За словами експертів Міністерства охорони здоров'я, просто не спроможне було провести тендерні закупівлі і виділені гроші освоїти. Одна від ці мільярди, що вже вище на весні їх виділення МОЗу, він ніяк не може освоїти. Ніяк не може зробити закупівлі лікарні під МОЗом, ніяк не може зробити собі та схема розподілу кисню та забезпечити кожне ліжко. Немає аналізу, скільки якій лікарні треба кисню, немає плану, немає хто закупив, не закупив, немає організації роботи. І кожен головний лікар лікарні залишається сам на сам. А якщо кошти не освоїти до кінця року, вони просто згорають. Що це означає? Щороку у державному бюджеті витрат закладають більше, аніж доходів. Відтак у держгаманці утворюється дірка. Цю дірку і закривають усі неосвоєні державні гроші. У бюджет 2020-го було закладено 7,5% дефіциту. Це кошти, які Україна мала запозичити на ринку облігацій або взяти у борг міжнародних кредиторів. Утім, дірку не залатали. Бачимо, що наприкінці року дефіцит в повній мірі не профінансований. Залишилася ще дуже велика сума, яку навряд чи Міністерство фінансів вдасться профінансувати протягом грудня та залишків листопада. Відповідно, скоріше за все, ці видатки, що не будуть здійснені фізично, вони просто зменшать суму бюджетного дефіциту на цей рік. Так урядовці кажуть, навіть ті 25 мільярдів гривень, які ще залишилися у фонді боротьби з ковідом, освоять навряд чи. Причина проста – гроші залишилися лише на папірцях. Фізично їх нема. Так, сьогодні казначейський рахунок майже порожній. Вже тиждень не фінансують ані дороги, ані навіть лікарні. Сьогодні НСЗУ спеціально блокує підписання ковідних контрактів з лікарнями, які готові забезпечувати ліжками хворих на ковід. Вони придумують 151 причину, що є якась помилка. Тому що в державі немає грошей. Навіть цих 30 мільярдів чи 20, які лишилися на папері, їх немає фізично. Де вони, я не знаю. Кошти є лише для найнеобхідного – зарплати держслужбовцям. У бюджет на наступний рік фонду боротьби з коронавірусом народні обранці наразі не планують, каже експерт. Кошти на боротьбу із епідемією будуть виділяти напряму із державного бюджету. Утім, процедура їхнього освоєння ще складніша. Якщо Міністерство охорони здоров'я не справлялося із закупівлею препаратів та медикаментів, маючи під боком ковідний фонд, то чого чекати хворим на ковід, коли вибити гроші на усе це головним медикам країни буде ще складніше. Надсилайте свої запитання і теми для розслідування на електронну пошту гроші.ванфасфан@ukrnet. І пам'ятайте, політики йдуть, а гроші залишаються. Я Олександр Преподобний. Побачимось за тиждень.